Артур демонструє у своєму телефоні готовий додаток до системи Android. Розробляв його з друзями власноруч, від ідеї та змісту до технічного втілення. Останнє, каже, звісно, найскладніше. В цьому приложенні є, допустим, тренування внимання, тренування счета в умі, тренування чтення. Тобто на кожного чоловіка. Це підходить як і дітям, так і взрослим. Мрія за кілька місяців побачити свою розробку в меню платних додатків будь-якого користувача телефону системи Android. Артур – один з 25 учнів старших класів, які взяли участь в проєкті «Школяр-програміст». Вчити програмувати – це не задача вищої школи, це середньої школи. І проєкт «Школяр-програміст», який ми почали півтора року тому, более чем успешно это подтвердил. Когда ученик 11 класса в 16 лет получает профессиональный сертификат программиста, обучаясь в школе по этой программе, когда, вот как мы сейчас увидим, бригада из нескольких, полутора десятка человек делает весьма профессиональные Android-проекты, это только подтверждает то, что дети у нас уже в школе вполне могут професіонально програмувати. Інша важлива складова проекту – навчити викладачів. Цим нині на рівні середньої освіти дуже складно. Батько проекту пан Сергій хизується. В рамках програми вже можна сказати, що 30 вчителів опанували все досконально. Їм довірити вчити дітей можна так само, як і собі. Програма у Дніпрі пілотна. Тут вона має деякі принципові відмінності від того, що втілюють по інших областях. Зокрема, після дистанційного навчання 25 учасників вдосконалювали свої вміння у таборі в Карпатах. І програма, які тепер представляють готовий продукт. Це вже, в общем-то, почти стартапи. Звісно, це діти, але їх ідеї, їх реалізація, їх ідеї вже вдохновляє, тому що теми, які ви побачите, вони, в общем-то, достатньо цікаві. Тренировка пам'яті, зрення, счета – це така розвиваюча. З редактором зробили геонавігація по місту, по мероприятиям, зібрання для друзів. Есть сопряжение сетей, когда не надо скакать из одной социальной сети в другую, а все новости приходят в смартфон, в эту программу, и ты смотришь просто по порядку. Ребята просто уникальные. Досвід Дніпропетровщини поширюватимуть на всю країну. Тут один із учасників уже отримав міжнародний сертифікат Oracle. Декілька готуються до захисту. Такі успіхи організатори вважають знаковими. Подібне навчання далеко не для кожного цікаве. Кажуть, приблизно 10% школярів мають задатки програміста. І дуже важливо помітити це і надати шанс. Алевтина Варова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.